найбільшою помилкою, однією з трагічних помилок попередньої Верховної Ради, і особливо її керівництва, згадайте, хто продавлював найбільше тоді питання про кримську автономію, було саме встановлення територіальної автономії Криму. Кажуть, ми відновлювали історичну справедливість, але ж це насправді не так. Згадайте, всі автономії в колишньому Радянському Союзі будувалися на базі корінної нації, навіть якщо вона була у меншості. Ми зовсім не питали корінної нації і корінних націй і не думали про її інтереси. Ми створювали ще небачене у тій колишній державі чудо-юдо територіальну автономію. Для кого? Навіть корінного населення Криму не так багато там лишилось, яке було до 44-го року. В основному для мігрантів з Росії і з України. Для людей частина з них, і то значна, навіть переселилися в Крим уже після 1954 року, коли Крим став територією, війшов у склад України. То для кого ж ми робили цю територіальну автономію? Ми заклали міну сповільненої дії.